Це молода бельгійська вівчарка Вінді. У свої 2 роки собака знає понад 20 команд та може вже працювати в поліції. Вона вміє шукати наркотики та вибухівку. Її власниця Анастасія привела улюбленицю на щорічну виставку собак для соціалізації. Сама дівчина – кінолог-початківець, тож знає, наскільки для тварини важливі комунікації. Для перших так, це соціалізація, інші виставляють, титули збирають, це покращує розплідники, родословні собак. Це люди, змога людей подивитися породи, подивитися і вибрати собі, яку їм хочеться породу, яка їм подобається, побачити її, подивитися, як вона в ринзі буде. І критерії знати собаки. До кожного ж підходять, питають породу, критерії, характер. І власник це все розповідає, і людина вже буде знати, до чого вона буде готова. Дівчина не виключає, що зможе завести собі ще кілька собак. Адже, за її словами, вони приносять у життя щастя та любов. Серед улюбленців чотирилапих і Тетяна. Вона є власницею 2 хаски. Сюди прийшла, аби її песики взяли участь у конкурсі краси. Ми хочемо виграти бест. Зараз ми хочемо просто пройти, а потім ми хочемо, щоб нас виставили на бест. Ну, це конкурс красоти. Якщо кобель отримує оцінку відмінно і готов до племінного розпліду, то нас можуть виставити на бест-шоу. А бест-шоу там з різних порід будуть збиратися всі собаки, яких виставили, і ми хочемо серед різних собак теж вийти в участь. У різноманітних конкурсах на виставці взяло участь понад 300 собак. У рамках заходу відвідувачі могли покататися на конях, придбати амуніцію, смаколики та навіть завести собі 4-лапих друзів. Будуть конкурси собачих мод. Це собаки, хазяї одягають красиво собак, своєю роботою роблять костюми. Будуть собаки змагатися, хто найкращий. Будуть у нас конкурси племінних пар. Це у одного власника 2 собачки одної породи, вони повинні красиво себе показати. Будуть у нас конкурси «Алло, ми шукаємо таланти». Будуть виступати собаки з показовим, хто що навчився. У нас, на жаль, сьогодні не буде виступу конного шоу, бо багато дітей виїхало з країни, які виступали. І у нас, на жаль, не буде сьогодні показових виступів службових собак. Наші всі хлопці, які виступали з собаками, всі до одного на фронті. Головна мета виставки – допомогти господарям просувати своїх улюбленців, отримувати титули та показати результати дресирування та догляду. Беруть собак з 2 причин. Перше – це просто держать для себе, а другі беруть собачку і для себе, це член сім'ї, і для того, щоб собачка могла рухатися далі, показати, у когось амбіції, в когось вже загорається бажання, хтось збирає марки, хтось ще щось колекціонує, а люди з собаками їздять по виставках, отримують нагороди, отримують задоволення. Захід був благодійним. Під час конкурсів збирали кошти для потреб 3-го окремого полку спецпризначення. Оркестр 3-го полку спеціального призначення, вони збирають на дрон «Мавік» з тепловізором за 270 тисяч гривень, зараз в них тур громадами Кіровоградщини, вирішили долучитися і тут. Також встановлені скриньки, які оформлені належним чином, а також виробники кормів дадуть частину свого прибутку і кошти вилучені за катання дітей на конях, на поні, також організатори мають долучитися і передати в наш фонд. Спільними зусиллями вдалося зібрати більше 40 тисяч гривень. Втім, збір на дрон ще триває. Долучитися до прискорення нашої перемоги можна за реквізитами, вказаними на екрані. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.